періодичні видання Національної академії наук досить широко представлені в електронному просторі. Майже дві третини журналів мають якесь представлення. Проте проблема видимості для світу цих джерел наукової інформації сьогодні постала надзвичайно важливою. Мірилом ефективності діяльності установи, конкретно науковці, як ви тільки що чули від попередніх виступаючих, стає не просто присутність в електронному просторі. Публікації видання, що не включені до науково-метричних баз, практично неможливо, не можуть дійти до світової спільноти і, як то кажуть, світової слави автори не принесуть. Входження до цих баз мають певні критерії. Вони широко відомі. Наявність обов'язкових рекламних резюме, міжнародного складу редколегії та авторів, унормування питань авторського права, дотримання процедури попереднього презентування статей, посилання на цей журнал у публікаціях, які вже були реферовані в певних наукометричних базах, періодичність виходу і якісність текстів. Тож на сьогодні академія потребує забезпечення всього спектру наукових досліджень якісними національними виданнями, належним чином позиціонованими і конкурентоздатними виданнями у світовому інформаційному просторі. Тобто потребує формування сегменту видавничої діяльності Академії наук, видавничої продукції в електронному середовищі як цілісної системи, як на ширшого представлення результатів вітчизняних наукових досліджень у сучасній, доступній вітчизняній світовій спільноті форми. На основі результату моніторингу представлення наукових періодичних журналів в електронному просторі, вивчення світового досвіду і досвіду, адаптованих до сучасних вимог вітчизняних наукових журналів, пропоную вашій увазі основні засади формування сегменту видавничої продукції на Україні в електронному просторі. Безпечна першою умовою є створення уніфікованих веб-ресурсів наукових періодичних. Попри все, розмаїття вимог агрегаторів наукової інформації, зокрема наукометричних баз, на сьогодні вже існує установлення обов'язкових характеристик та елементів веб-ресурсу науково-періодичного видання. Наявність цих характеристик та елементів обов'язково, якщо видання позиціонує себе як сучасне та серйозне і прагне бути видимим для світової наукової спільноти. Я прошу вибачення, що я їх зачитаю, наскільки це звичайна справа для нормального сайту. Я думаю, що вам всім вони знайомі. Але справа в тому, що має бути повна наявність оцих пунктів. Невистачання якогось одного дає можливість відклонити присутність, включення цього видання до певної бази даних. І бувають інші проблеми. До обов'язкових загальних характеристик веб-ресурсу наукового видання відноситься наступне. Веб-ресурс має бути постійно оновлюваним і легко доступним. Видавець повинен забезпечити безперебійне функціонування ресурсу в цілому та усіх його структурних частин. На веб-ресурсі повинна постійно з'являтися нова інформація про нові випуски по мірі їх виходу, про зміну в вимогах, правилах до авторів, вкладі редакційної колегії тощо в своїй часті. Веб-ресурс повинен бути виокремленим ресурсом, а не структурною частиною загального ресурсу наукової установи, видавництва тощо. Адреса має бути короткою та зрозумілою для максимального полегшення пошуку видання для користувачів мережі інтернету. Один з найвизначних параметрів доступності наукової інформації – мова видання. Ну, про це ми трошки пізніше ще поговоримо. За умови використання кількох мов, в
веб-ресурс повинен складатися з відповідної кількості структурних розділів. Мова інтерфейсу структурного розділу при цьому має бути тою самою, що й мова викладеного матеріалу. Структурні розділи повинні бути аналогічними за набором інформації. Отакий собі перелік. І ще пару слів до обов'язкових, про обов'язкові елементи структурного розділу веб-ресурсу наукового періодичного видання. Належить. По-перше, головна сторінка із переходами на розділи іншими мовами, яка містить повну назву, міжнародний стандартний код серіального видання ISSN, правильне скорочення назви, рекомендоване для оформлення посилань. Це, до речі, дуже важливо, тому що назви змінювалися протягом історії журналу, змінювався їх переклад, змінювалася транслітерація. І якщо ці різні назви існують паралельно, то неможливо нормально прослідкувати журнал. І на сайті обов'язково вся історія в назвах має бути викладена правильно. Інформацію про висновлення, інформацію про рік заснування, його періодичність, про зміну назви, я вже говорила, інформацію про наукові напрями та цільову аудиторію, наявність у ньому рубрики, наявні рубрики, відомості про агрегатори наукової інформації, до яких входить це видання, переходи на сторінки редакційна колегія, авторам, архів, пошук, переклад, контакт. По-друге, наявність інформаційних сторінок про редакційну колегію, інформацію для авторів, відомості щодо організації рецензування та забезпечення охорони авторського права, контакти, імені, пошуку, умови, переклад тощо. По-третє, архів номерів, де кожному номеру відповідає окрема сторінка з його змістом, окремі сторінки для кожної статті, незалежно від того, чи стаття з поточного часу. І останнє, на кожній сторінці розділу повинно бути вміщене назва видання відповідною мовою та його ISSN. Видавничий дім «Академперіодика» не лише чітко визначив обов'язкові характеристики та елементи веб-ресурсу наукового періодичного видання, але й створив електронний шаблон такого ресурсу, типовий сайт, на основі якого легко можна створювати персональні веб-ресурси будь-якого журналу. Сьогодні на базі вже функціонують персональні сайти загальноакадемічних журналів, наукові інновації, англомовна версія, вісник Національної академії наук України, підготовлено до відкриття на висоті журналів доповіді Національної академії наук України, Український фізичний журнал та його англомовна версія. Із нагромадження великого масиву наукового контенту в електронному просторі перед науковцями постала проблема забезпечення оптимального пошуку окремих публікацій та стійкого постійного зв'язку електронного посилання і публікацій. Вирішення запропонувала Міжнародна асоціація видавничих онлайн-зв'язків, абревіатура англійської PILA, і забезпечувати кожну наукову публікацію цифровим ідентифікатором об'єкта DOI. Унікальним посиланням, яке забезпечує прямий зв'язок з публікацією. Отже, одним з кроків до включення міжнародної наукометричної бази є впровадження системи надання цифрових ідентифікаторів DOI. Це вподобане посилання, код, який дозволяє віднайти будь-яку публікацію на будь-якому ресурсі, незалежно від мови провідного посилання, чітко вказує розташування статті у мережі інтернет, забезпечує постійний та надійний зв'язок між публікаціями. Це гіперпосилання є встановлене і незалежно ні від зміни видавця, ні від зміни хостингу чи назви видання. За допомогою DOI користувач може за один крок зайти в публікацію. Досі користування DOI в Україні було мало поширене, ми вже про це чули. Ну і причиною того є, що для одержання кодів необхідно стати членом організації PILA, сплачувати відповідні членські внески і платити за коди у стихлі термін та в іноземній валюті. Проблеми для нашої країни, на жаль. Необхідність і корисність одержання цифрових ідентифікаторів для якомога більшої кількості наукових журналів Академії наук, очевидно, тому Наукова видавнича рада Національної академії наук
підтримала спільну ініціативу видавничого дому «Академ періодика» та перекладної агенції «Укрінформ наука» щодо укладання угоди з асоціацією «Піла» і входження до «Укрінформ». У 2014 році перекладна агенція «Укрінформ наука» стала членом «Піла», резидентом «Укрінформ» і відтепер має усі необхідні повноваження для удержання і надання цифрових ідентифікаторів діалогу. Установа видавець кожного з видань Національної академії України може одержувати ці коди, звернувшись до Укрінформ науки і уклавши відповідну угоду. Для отримання і успішного функціонування механізму цифрових ідентифікаторів установа видавець повинна створити присутну умову журналу, який має відповідати вимогам агентства «Укрінформ». Агентство чітко контролює дотримання цих умов. Ці вимогами відповідає структура запропонованого вами веб-ресурсу наукового видання. І вона має бути доповнена спеціальною сторінкою кожної статті, що містить метадані для «Укрінформ». Цифрові ідентифікатори не надаються виданням веб-ресурсів, яких не задовольняють умови. Додаткову інформацію можна отримати в перекладній агенції «Укрінформ наука», адреси, бачення та екрані. Після реєстрації цифрового ідентифікатора DOI він не може бути видалений. Для всіх зареєстрованих у СРЕФ цифрових ідентифікаторів DOI необхідно завжди підтримувати метадані та робочі URL-адреси. Видавець повинен створювати веб-посилання у поточних журнальних статтях на статті інших видавців, використовуючи його. Списки літератури повинні бути укладені англійською мовою відповідно до загальноприйнятих у світі стандартів, які використовуються міжнародні науково-методичні бази. Отак ми з вами підійшли до ще однієї умови існування періодики в мережі інтернет на сучасному світовому рівні. Оформлення статейних списків, посилання відповідно до вимог наукометричних. Правильний опис використовування джерел у списках літератури є запорукою того, що цитована публікація буде врахована під час оцінювання наукової діяльності. За цитуванням журналу визначається його науковий рівень, авторитетність, ефективність діяльності його редакційних. З цього виходить, що найбільш значущими складовими бібліографічних посиланнях є прізвища авторів і назва журналу. Причому для того, щоб всі автори публікації були враховані в системі, необхідно описати вимоги статті, обов'язково вносити всі прізвища всіх авторів, а не 3-4, як ми зазвичай. Заголовки статті в цьому випадку мають... Куда подходити? Додаткову інформацію хорошо, да. Про їхні зміст. І хоча в аналітичній системі опису вони не наводяться, база даних скопус рекомендує включати їх до описів посилань. Для опису у переліку літератури україномовних та російськомовних статей журналів бібліографічні посилання раз і заводяться. Список літератури для скопу стоїчих зарубіжних баз даних необхідно. Необхідно подавати повністю окремим блоком, повторюючи список літератури, наведений мовою оригіналу відповідно до умов Державної атестаційної комісії України, незалежно від наявності в ньому англомовних джерел. Якщо в списку є посилання на іноземні публікації, вони повністю повторюються в списку, який готується в романському алфавіті. Тобто, якщо журнал хоче доводити умовам дарку і попасти в науково-методичні бази даних, то ми маємо робити два списки посилань за вимогами одного та іншого. Чому не можна зробити спільний? Незрозуміло. Академія наук вже давно вносить свої пропозиції цього питання. Ну, я не знаю, років 7 Ярославу Степановичу, чи 10 вже, да? А змін поки ще ні. У списках література абсолютно неприпустимо, які готуються для баз даних, абсолютно неприпустимо використовувати український державний стандарт ДСТУ 7.1.2006 бібліографічний опит, бібліографічний запис.
У жодному з зарубіжних стандартів бібліографічного опису не використовують розділові знаки, вживані в українському, тобто подвійний слеш, крапка з комою, тире. Допомогти збереженню особливих посилань можуть програми бібліографічні менеджери. У більшості випадків з їхньою допомогою користувач може швидко і грамотно скласти. Скласти бібліографічні опити публікації будь-якому зарубіжному виданні відповідно до їх вимог. Для якісного та повноцінного представлення інформації про сайти науково-періодичних видань Академії наук, що існують як окремі ресурси, необхідно подбати про їх представлення на єдиній академічній платформі. Роль такої інтегральної платформи виконує створений в межах загальноакадемічного порталу корпоративний ресурс наукових публікацій та видавничі діяльності Національної академії наук України.